відзначився заявою щодо України. Він каже, що подолання Росії ціною знищення половини українського населення не є перемогою. На його думку, сподіватися, що війна невдовзі завершиться однозначним успіхом, небезпечно. Він підкреслив, що підтримка України у відновленні територіальної цілісності – це кінцева мета, але партнери мають бути реалістичними щодо часового проміжку і ціни її досягнення. Раніше Павел припустив, що Росія може зберегти тимчасовий контроль над деякими українськими територіями після війни. На противагу президенту глава МЗС Чехії Ян Ліпавський зазначив, що єдиний мирний план, який заслуговує на довіру, це план Володимира Зеленського.